19 січня на водохреще, попри мінусову температуру, біля озера в Бучанському парку було багатолюдно. Тут зібралося чимало бучанських відчайдухів, аби відзначити хрещення Господнє. Третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Таке екстремальне купання не для слабкодухих. Наважуються далеко не всі. Ті, хто вперше переборов страх і занурились у крижану воду, зізнаються, враження неймовірні. Обалденно. Попробуйте, вам теж понравиться. Хорошо. Дуже чудово. Ой, дуже гарно, всім рекомендую. Супер, просто всі зі святом. Охочих зайти у крижану воду знайшлося чимало. Пірнали навіть депутати. Всіх святом. Хорошо. Так, воно бодрить, але це дуже, дуже приємне відчуття. Я завжди налаштований, я вже навчений, знаю, що очікувати. Хожу і до цього, хожу іноді в сауну і холодною водою обливаюсь, тому, в принципі, в мене нема питань з цим. Всіх вітаю зі святом Водохреща. А от чи наш це звичай, останнім часом точаться палкі суперечки. В етнографічному нарисі Олекси Воропая ні слово про купання в ополонці, хоча Водохреща описано досить детально. Коли вже воду освячено, люди підходять до ополонки і набирають у свій посуд води. Всі, хто приїхав на Йордань кіньми, чи то верхи, чи то саньми, набирають відрами з ополонки воду і напувають своїх коней, щоб хвороби не боялися та міцніші були. Після водосвяття всі люди повертаються до своїх хат. Мало того, ще тиждень по тому ніхто на річку не ходив прати, бо вірили, що після освячення води з неї вся нечисть на берег вискакувала, а назад могла потрапити, коли хтось брудне шмаття у воду занурить. От і чекали, доки вся нечисть вимерзне. Мілена Терещенко, Олексій Гурін, Юрій Шевченко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».